Експериментальні станції з магнетизму, гравітації та багатьох інших цікавих наукових явищ. Це освітянський проєкт «Мініфеномен» та «Експерименти для цікавих уроків та перерв». Пересувний інтерактивний музей, продукт українсько-німецької співпраці, запрацював на базі 51-ї гімназії. У цьому світі спостерігається дефіцит фахівців технічних спеціальностей. Тому ми в Кривому Розі впроваджуємо інноваційні технології навчання дітей. Зокрема, це стосується впровадження STEM-освіти. Це абревіатура. Це Scientist, наука, Technology, і інженіринг, а арт – мистецтво, і математикс – математика. Ми зараз відкрили музей, який, причому це інтерактивний музей для того, щоб діти мали можливість розвиватися. І зазначу, що окрім цього, в умовах війни є важливою складовою – це безпека дітей. Тому Радою оборони, міською владою приділяється дуже велика увага саме створенню укриттів в наших закладах освіти, для того, щоб діти мали можливість в тому числі займатися освітніми інноваційними технологіями, отримати сучасні знання. У Кривому Розі STEM-освіта запроваджена у 20 гімназіях, ліцеях та закладах позашкільної освіти. Серед напрямків – програмування, штучний інтелект, комп'ютерне, тривимірне моделювання, робототехніка. Школяр чи школярка сама, без вчителя, має можливість підійти до любого зі стендів і сама попрацювати з цим стендом. Можливо, і зламати його цей стенд, це ми допускаємо. Але проявити інтерес, і щоб у дитини залишився цей інтерес на майбутнє і на перспективу, щоб вона прийшла працювати в реальний сектор економіки. Головна ідея проєкту «Мініфеномента» – повернути дітей з віртуального світу до реального. У кожній такій локації хлопці та дівчата самостійно глибше пізнають навколишній світ. Автор цієї методики, німецький професор із Фленсбурга Луц Фізер, передбачає, що коли діти не мають певних інструкцій, вони обов'язково зроблять певне відкриття, вони не бояться помилятися, вони не відчувають певного тиску, як саме слід гратися. Основне правило – безпека. Все інше дитина зробить сама, враховуючи свій вік, враховуючи свою динаміку розвитку і поспілкується з друзями. Це відбувається дуже галосно, це відбувається дуже цікаво. З січня по серпень на базі закладів STEM-спрямування для проведення експериментів будуть виставлені 37 станцій проєкту. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.